Некомпетентний чи політичний мер? На апаратній нараді було гаряче. Крім жвавого обговорення вчорашнього матчу Україна-Німеччина, звучали виправдання. Олександр Лисенко відповів на звинувачення у роздвоєнні особистості. Детальніше розкаже Ірина Котлярова. Свою передвиборчу кампанію Олександр Лисенко будував на гаслах, яскравих білбордах та рекламі у ЗМІ. Тоді місто заполонили обіцянки контрактної армії, підвищення пенсій та справедливих тарифах. Міський голова не раз обіцяв вирішити проблему надвисоких цін на комуналку. Навіть їздив домовлятися з НКРЕ. Ми знайшли порозуміння з членами комісії. Сьогодні виконується наступний крок, повідомив Олександр Лисенко. Та, мабуть, не домовився. На засіданні Нацкомісії НКРЕ розглянули запит міського голови про зобов'язання ТОВ «Сумитепленерго» знизити тариф на тепло. Втім, у Києві засумнівались в адекватності мера. Тут якісь є роздвоєння особистості цього мера, або він не впливає на свою власну міську раду і адміністрацію, чи він, мабуть, з політичних якихось мотивів написав цей лист. Сьогодні ж на апаратній нараді настрій мера був пригнічений. Образа Олександра Миколаєвича заділа заживе. У відповідь запропонував голові НКРЕ своє крісло. До речі, НКРЕ, знаєте, що мені приплело? Політику. Що це я політикою займаюся? Так я б сказав, би пану Вовку, хай приїде сюди, сяде на моє місце і посидить трошки в політиці, з політикою в 1300 за гігакалорію, посидить. Поки вирішується компетентність чи політичність, жителі Сум продовжують платити за найвищими тарифами в Україні. Поки працюю, на пенсії ще вистачає, а якщо, звісно, буду на пенсію, то взагалі не буде вистачати. Осенью, когда люди получат первые платежки за тепло, за газ, экономика страны просто-напросто ляжет. Если бы мне показали бы их расчеты, они же никому их не показывают. Что там они считают, вот. Тем паче вот этот пацан, который кроме, извините за выражение, и ложки в руках ничего не держал за свою жизнь. Я Вовка имею в виду. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини СТС.